стримування Росії, звільнення окупованих територій, а також економіка та енергетика. Такі теми з американськими урядовцями обговорювала українська делегація на чолі з президентом у Вашингтоні. Спершу представники державної компанії «Енергоатом» та американського електротехнічного гіганта «Westinghouse» підписали меморандум про спільне будівництво енергоблоків для українських АЕС. Почати хочуть з Хмельницької станції, а загальна вартість проєкту – до 30 мільярдів доларів. Американська корпорація «Westinghouse» контролює до 50% комерційних енергоблоків у світі та 31% ринку поставок ядерного палива. Ще 60 мільйонів доларів на навчання та оборонне устаткування. На зустрічі з очільником Пентагону Ллойдом Остіном українська делегація отримала запевнення у непорушній підтримці нашої незалежності, а також додаткову партію протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Також створюються умови для впровадження передових оборонних технологій, започаткування проєктів у сфері модернізації озброєння та військової техніки із залученням американських інвестицій. Ми вкотре закликаємо Росію припинити окупацію Криму і припинити конфлікт на сході України. І ми продовжимо стояти з вами перед лицем цієї російської агресії. Безпека України – це безпека усього регіону. Про це під час презентації програми «Трансформація України» у садибі Джорджа Вашингтона заявив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що необхідно збільшувати присутність НАТО у Чорноморському регіоні, а також закликав пожвавити навчання чорноморських держав. Крім того, анонсував масштабну розбудову українського флоту. Зеленський додав, що сподівається на допомогу від НАТО та Сполучених Штатів. Тільки для першої черги будівництва військових кораблів буде потрібно 15 мільярдів доларів. Вступ до Альянсу Зеленський назвав тактичним кроком, а усі сили, каже, покладені на протистояння російській агресії. Якщо ми бачимо, наприклад, тимчасово окупований Крим, і ми знаємо з вами, що там, ми знаємо в Україні, що там знаходиться біля 80 тисяч військових Російської Федерації, плюс техніка, плюс флот. Якщо ми знаємо, що вздовж на тимчасово окупованому Донбасі знаходиться ще біля 35 тисяч, вздовж кордонів ще декілька десятків тисяч військових кордонів Росії і України, то дуже складно. Президент також представив план трансформації України на 10 років, що складається з понад 80 проєктів на суму майже 280 мільярдів доларів. Документ окреслює вектор розвитку України як безпекового форпосту, інфраструктурного, аграрного та цифрового хабу. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров наголосив, що через оцифрування документів вдається виключити корупцію. Держсекретар США виступав в Брюсселі і відзначив, що завдяки цифровим технологіям в Україні вдається не просто боротися з корупцією, а вдається виключати чиновників із прийняття та надання державних послуг, з прийняття простих рішень. І за ці, ви бачите, трохи більше ніж півтора роки нам вдалося запустити і цифрувати дуже багато державних послуг в Україні. В багатьох напрямках ми стали першими в світі. Мінцифри також домовляється про відкриття в Україні представництв Google та YouTube. Це, за словами міністра, зменшить кількість шкідливого російського контенту в українському сегменті. Для нас дуже важливо, щоб кожна там медійна така велика компанія технологічна мала представництво в Україні, щоб модерували контент саме спеціалісти, які проживають в Україні, розуміють, скажімо, всю ситуацію, яка відбувається, потік дезінформації з боку Російської Федерації. І це там надважлива задача для нашої команди. Окрім інвестицій, окрім розвитку фондів в Україні, надважлива задача мати представництво великих медійних компаній в Україні технологічних. Втім, у центрі уваги зустріч номер один. Президент Зеленський хоче почати розмову з американським колегою Джо Байденом з теми окупації Криму та Донбасу. Також йтиметься про політв'язнів, як раніше повідомляла омбудсмен Людмила Денісова. Цікавить Зеленського і гарантії для України після можливого запуску «Північного потоку-2». У нас є болюче питання
Північний потік 2. А ми ще поборемось над тим, як він буде працювати, і конкретні речі, які у разі працюючого північного потоку хотіли домовитись про конкретні речі і гарантії з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки, тому що до них довіра більше, ніж до деяких інших партнерів. За розкладом, президенти України та США зустрінуться в овальному кабінеті Білого дому 1 вересня о 9 вечора за Києвом. У камері Сімферопольського СІЗО, де окупанти утримують Раїфа Фівзієва, створені нелюдські умови. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова. Кримського татарина та імама заарештували 17 серпня після масових облав окупаційних силовиків. Нині Раїфа Фівзієва тримають у камері площею 11 квадратних метрів ще 7 в'язнями. За словами Денісової, там всього 6 спальних місць, а один з в'язнів має психічні розлади та становить загрозу життя та здоров'ю Раїфа Фівзієва та інших співкамерників. Також у камері немає належної вентиляції, а на стінах пліснява через високу вологість. Людмила Денісова звернулася до російського омбудсмена Тетяни Москалькової із вимогою поліпшення умов в ізоляторі. Такі умови тримання та бездіяльність керівництва СІЗО порушують права Раїфа Фівзієва на життя, належні умови утримання та на повагу до приватного життя, закріплені статтями 2 і 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, а також пунктами 10 та 22 мінімальних стандартних правил поводження з ув'язненими. Амаль Юнусов із Сімферополя раніше подав документи до Херсонського державного аграрно-економічного університету. Згодом склав необхідні іспити і тепер навчатиметься на економіста. Хлопець хоче отримати знання і податися до українських мегаполісів. З дитинства мені казали, що це дуже престижно та найбільш важливе для розвитку країни. Найкращому в майбутньому я бажаю стати керівником якоїсь компанії чи працювати в державній адміністрації. До приймальної комісії прийшов і Фахрі Мухтаров. Його теж зараховано до вишу, а себе він хоче присвятити туристичній справі. Вибір, тому що це дуже розвинене у мене в регіоні, і захоплююся цим. Давно хотів поступити. У мене багато друзів вже тут навчаються. Хочу у подальшому працювати або в Криму, або в Карпатах, або в Одесі. Тетяна Панкратєва керує освітніми центрами «Крим-Україна» та «Донбас-Україна» у цьому виші. Каже, документи почали приймати з 7 червня, а працюватимуть майже до кінця вересня. Таких вступників ми можемо зараховувати на контрактну форму навчання і одразу пишемо заяву про переведення на бюджет. І ці додаткові бюджетні місця ми замовляємо у Міністерства освіти і науки України. Порівняно з минулим роком, цьогоріч до аграрно-економічного університету побільшало звернень з окупованого Криму. Торік до вишу вступили 15 абітурієнтів з Криму та Донбасу. Зараз не можемо сказати вам точну цифру, тому що Міністерство освіти і науки України хоче після завершення роботи освітніх центрів Крим, Україна та Донбас України оприлюднити цю офіційну інформацію. Сьогодні до аграрно-економічного університету прийшли двоє абітурієнтів з Криму. Цього ж дня вони складатимуть державну підсумкову атестацію для вступу. Ернест Крестов приїхав із Судака і хоче займатися IT. Найближчий університет обрав. Сподобався він мені. У подальшому збираюсь працювати на материковій Україні або поїду до Європи. До Херсонського державного університету подалося менше, ніж торік. Там також триває прийом заяв до освітніх центрів «Крим-Україна» та «Донбас-Україна». Через них зарахувалися двоє студентів, каже керівниця Тетяна Козакова. Ми це пов'язуємо з політичною ситуацією. І, до речі, 4 хлопці, які ми надсилали запрошення, вони не змогли перетнути кордон. Тобто приїхали до нас тільки дівчата цього року. Є звернення ще від 2 студентів, яких мають зарахувати найближчим часом.
Стало відоме ім'я українського воїна, полеглого напередодні. Це 27-річний уродженець Львівщини, боєць 24-ї бригади імені короля Данила Роман Задорожний. Минулої доби окупанти били з протитанкових гармат МТ-12 та артилерії. Мінометами 120-го калібру ворог атакував захисників Новозванівки, Мар'їнки та Красногорівки. Дісталося і цивільній інфраструктурі околиць міста. За даними штабу об'єднаних сил, постраждалих серед цивільних немає. Також поблизу Нью-Йорка на Донеччині та Широкиного на Приазов'ї били з гранатометів різних систем. На ворожі обстріли наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Станом на 7 годину ранку 1 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Кабінет міністрів Польщі попросив президента запровадити режим надзвичайного стану на прикордонних із Білоруссю територіях. Упродовж 30 днів він частково діятиме у Підляському і Люблінському воєводствах. Причиною стала хвиля нелегальних мігрантів з території Білорусі, яка наростає. Ситуація на границі з Білоруссю. Ситуація на кордоні з Білоруссю кризова, як і раніше, напружена. Влада Лукашенка вирішила перевести людей, здебільшого громадян Іраку, і підштовхнути їх на територію Польщі, Литви та Латвії, щоб дестабілізувати ситуацію в наших країнах. Режим надзвичайного стану надасть прикордонникам ширші повноваження щодо моніторингу та контролю за пересуванням людей. В самому серпні около 3000 у самому тільки серпні 3000 людей намагалося незаконно перетнути кордон із Польщею. Це рівносильно незаконному переходу до Європейського Союзу, бо польсько-білоруський кордон – це зовнішня межа ЄС. Більшій частині цих спроб запобігли прикордонники і солдати. Також нещодавно вздовж кордону з Білоруссю Польща почала будувати загородження з колючого дроту. Згідно з даними нашої розвідки, за останні кілька тижнів коло 10 тисяч іракців привезли до Мінська, а потім транспортували до районів польського, литовського та латвійського кордонів. Відносини між Європейським Союзом та Білоруссю за останній рік різко погіршилися. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко заявив про свою перемогу на виборах, які, за словами його опонентів та західних країн, були сфальшовані. Після цього ЄС наклав на Мінськ економічні санкції. Він також звинувачує Лукашенка у веденні гібридної війни. Не хватать. Ну, уж извините, як можемо і як вміємо. Некоторі мене за це критикують. Ці палестинці готують виноградну патоку, використовуючи традиційний метод. Його тут, на західному березі річки Йордан, передавали віками від батька до сина. Родина Арафехів впевнена, що лише так солодкий продукт виходить по-справжньому смачним. Сік винограду потрібно кип'ятити 12 годин, при цьому постійно помішувати. Роблять це обов'язково в мідних чанах і на соснових дровах. Це надає особливий аромат. Річ у тім, що жодна машина не може правильно приготувати патоку. Замість природного смаку у неї буде присмак нержавійки або алюмінію. Науково доведено, що підходить тільки мідь. У неї є переваги. По-перше, вона не окислюється і, по-друге, зберігає тепло. Родина Арафехів виробляє ще одні східні солодощі – мальбан. Його також називають фруктовою шкірою. Готують теж з виноградного соку і теж за технологіями пращурів. Бізнес допомагає цій палестинській родині триматися на плаву навіть у найскрутніші часи.